що ходить у тебе, ні зарази, що нівечить у підень, упаде з боку тебе, тисяча провориш, 10 000 проти тебе не наблизиться. Ти не спітнувся в камінь, ти нас підама сіліська наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо він на мене надіється за те. Боже наш, ти зволив, бо увійшовши до дому Митря Закея, стади спасінням йому і всьому дому його. Тож сам і нині збережи від усякого з нас здоровими тих, хто буде тут навчатися і проживати, хто через нас недостойних молитви і благання приносить тобі. Облагослови їх і дім цей, бережи їх життя завжди спокійне і постійно подавай їм по достатку усяке добро твоїм благословенням. Бо ти благословляєш і освячуєш усе, і тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння. Або ж мені своє благословення, висоти оселі свої благослови і примножу все добре у приміщенні у цьому. Що є, і хто шукає, знаходить, і тому...